Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати та сестри, доброго дня. Il mese di giugno è tradizionalmente dedicato al Sacro Cuore di Gesù. Місяць червень традиційно присвячується Пресвятому Серцю Христа, найвищому людському виразу божественної любові. Минулої п'ятниці ми святкували урочистість Найсвятішого Серця Ісуса. І це свято задає тон всьому місяцю. Valorizza molto i simboli. Il cuore di Gesù è il simbolo. Це свято della misericordia di Dio. Виражається в численних символах. È un simbolo reale. Серце Ісуса є найвищим символом Божої благодаті. Але цей символ не уявний, а реальний, який об'являє собою осередок, джерело, з якого вийшло спасіння для всього людства. Євангелія кілька разів згадує про серце Христа. Наприклад, там, де сам Христос каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем». Потім важливою є розповідь від Йоанна про смерть Христа. Коли він розповідає про смерть Христа, цей євангелист дійсно свідчить про те, що він бачив на Голгофі, про те, що солдат, коли Ісус був вже мертвий, пронизив його списом. І з цієї рани витекла кров і вода. Йоанн розпізнав в цьому знаку, очевидно, випадковому, виконання пророцтв із серця Ісуса. Акція заколеного на хресті витікає пробачення і життя для всіх людей. Але милосердя Ісуса – це не тільки почуття, це сила, яка дає життя, яка відроджує людину. Про це говорить нам також сьогоднішнє Євангеліє. В епізоді вдови з Наїна Ісус з учнями наближається до Наїну, до одного з галилейських селищ, в той самий момент, коли там відбувається похорон. Народ несе на поховання хлопчика, єдиного сина вдови, говорить Євангеліє. Погляд Ісуса зупиняється відразу на жінці, яка плаче. Євангелист Лука говорить: «Побачивши її, Господь зглянувся над нею». Це співчуття є любов'ю Бога до людини. Це милосердя, тобто ставлення Бога до людських страждань, до нашої бідності, наших страждань, терпінь, тривог. Біблійний термін «співчуття» нагадує про материнську утробу. Мати, по суті, відчуває ту ж біль, що її діти. Так нас любить Бог, говорить Писання. І яким є плід цієї любові? Це життя. Ісус сказав вдові з Наїна: «Не плач». А потім покликав померлого хлопця і розбудив його зі сну. Роздумуємо над цим. Це ж чудово, прекрасно. Любов Бога дає життя людині, воскрешає її з мертвих. Господь завжди дивиться на нас з милосердям. Не забуваймо про це. Він завжди дивиться на нас з милосердям. Чекає на нас з милосердям.
Не біймося наблизитися до Нього. У Нього милосердне серце. Якщо ми показуємо Йому наші душевні рани, наші гріхи, то Він завжди пробачає нам. Він має чисте серце, має милосердя. Ідімо до Ісуса. Rivolgiamoci alla Vergine Maria. Просимо Марію, її непорочне серце, серце матері в усьому розділило співчуття Бога, особливо в години страстей і смерті Христа. Нехай Марія і нам допоможе бути лагідними, смиренними, співчутливими з нашими братами. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, раба Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося, просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його, осягли славу Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Про фіделібус дефунтіс, реквієм етернам. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічнім. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і повіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Cari fratelli e sorelle. Дорогі брати та сестри. Oggi a Cracovia. Сьогодні у Кракові були due religiose polacche. Проголошені блаженними дві польські монахині. Czeska Makejowska. Зофія Чеська Мацейовська, котра в першій половині 17 століття заснувала згромадження сестер ведення храм Діви Марії. Та Малгожата Шевчик, котра в 19 столітті заснувала згромадження дочок Блаженої Матері Божої Скорботи. Разом із церквою в Кракові дякуємо Господу. Щиро вітаю усіх присутніх тут паломників, парафіальні спільноти, родини, школярів, товариства і церковні рухи. Усіх вас вітаю. Saluto i fedeli venuti da Mumbai. Вітаю вірних, що прибули з Бомбею, Індії. Saluto. Вітаю рух сімейної любові з Риму. Le confraternite
братства і волонтерів санктуарію Монджовіно поблизу Перуджі. Францисканську молодь з Цимбрії, Дім милосердя з Лечче, вірних з провінції Модена, котрих закликаю до відбудови після землетрусу, також вірних Чепрано. Вітаю паломників з Ортони, де вшановують мощі святого апостола Томи, і котрі відбули паломництво від Томи до Петра. Дякую. Сьогодні не забуваймо про Божу любов, любов Ісуса. Він споглядає на нас, чекає. E tutto cuore, tutta misericordia. Andiamo con fiducia a Gesù. Йдімо з довірою до Ісуса. Він цілим серцем, переповненим любов'ю, милосердям. Він завжди нам пробачає. Всім бажаю гарної неділі і смачного обіду.